не просто побили. І це хулігани. Люди добрі, робімо що-небудь. Робімо з нашою Україною що-небудь. Робімо. Тому що цей Майдан, я бачу, що не подіє на цих людей. Вони прийшли на крові, посідали, і ніхто нічого не бачив. Уже досі вийшов Белусенко, сказав, люди добрі, та це ж несправедливо. Чому ніхто не вийшов? Я не можу, губи зсохнуть. Я не можу цього терпіти. Щоб сьогодні така, така дитиночка, ви подивіться на це лице, скільки там добра. Я так хочу, щоб... Покажіть це по телебаченню. Я так хочу. Мої слова передайте, щоб почули всі люди України. Люди, я так хочу, щоб ви цю книгу почитали, яка вийде про В'ячеслава Веремія. Я хочу, щоб ви знали, хто він такий був. Я хочу, щоб ви знали цю людину. Через то, я пишу цю книгу, через то і написали колеги. Хто його знав? Він багато переймався долею України. Я потримаю маму Кульбаку чули, можна, да? Так? Можна? Люди добрі, тут мама В'ячеслава Веремія виступає. Давайте її послухаємо. Я буду тримати, я буду тримати. Люди добрі, така несправедливість в нас в Україні. Життя українця нічого не варте. Нічого. Ви подивіться, мого сина закатували коти. Перебили йому ребра. Ті ребра в легені повлазили. Побили його все. Вони думали, що вони вже його забили навіки. А він ще бідненький піднявся і встав і побіг. І сьогодні вони кажуть, що це просто були хулігани. Люди, хіба ж це хулігани були тут на Майдані? Вони стояли по ту сторону барикад. Убивали наших дітей. Вбили Небесну Сотню. Скажіть, будь ласка, як нам жити, люди, українці, з цим, що сьогодні загинуло стільки людей, жодний кат не сидить. Вони зараз Новий рік святкують. Мені подарували, привітали мене з Новим роком. Відпустили ката-вбивцю. Та хіба ж ми можемо жити в такій Україні? Скажіть мені, будь ласка. Як ми можемо жити? Як ми можемо дивитися на це все, людоньки добрі? Я готую книгу, буде книга В'ячеслава Веремія. Людонька, я дуже хочу, щоб ви всі прийшли. Я ще не знаю, лютий місяць, яке число на презентацію книги, щоб ви дійсно знали, хто був такий В'ячеслав Веремій. Будь ласка, прийдіть, почитайте цю книгу, і ви дізнаєтесь не через вісті, що він там 6 місяців працював, бо там одна брехня. А ви справжньо почитайте книгу і узнаєте, хто він такий був. Я зараз навіть не можу школи назвати, тому що через газету «Вісті», який він 6 місяців був, цей Резніков виштурхнув мене, не проголосували. Ну тут окрема історія, я ще з цією бідою вийду, хоча б мені з цією справитись, по оцих катів засудити. Я дуже хвилююся, бо я в останню чергу по телебаченню узнала, що це сьогодні таку зробили акцію. І я щиро вдячна тим людям, які за цю дитину, за мого сина переживають всією душою, моєю материнською душою. І я вам дуже вдячна, щиро вам кланяюся. Дякую за сина, що ви не байдужі. Не будьте ніколи, українці, байдужі до чужого горя. Бо ми не знаємо, де кого чекає, яке горе. І ви, журналісти, це ваш колега, який пропрацював 17 років з університетом. Не будьте байдужими, не будьте. Давайте покажемо, хто ми такі є, що ми українці. І не потерпимо цієї ганьби, оцих сліз, скільки крові тут втрачено на Майдані. Оце сьогодні хлопці воюють в АТО. Матері проливають сльози, ранені, без рук, без ніг. Скільки загинуло людей, ви бачили по телебаченню того Крисіна, отого здорового шкафа ката. Його туди хай би воював, а він буде сьогодні дивитися Новий рік, буде святкувати, веселитися буде. Га? А ми хіба можемо таке допустити, щоб цей кат веселився, святкував Новий рік, а матері плакали? Не можемо ми такого простити, не потрібно прощати, люди добрі, подумайте.